Ігор Герета народився 25 вересня 1938 року у Скоморохах Тернопільського повіту в родині священиків. Після закінчення історичного факультету Чернівецького державного університету значну частину життя працював на різних посадах у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. За антирадянську діяльність Ігоря Герету умовно засудили на 5 років і заборонили займатися наукою. Ігор Герета був одним із засновників Народного руху України, ініціатором створення першого музею-парку в селі Чернилів в Руській Тернопільського району. Він став співавтором експозиції меморіального музею Володимира Гнатюка у селі Велеснів Монастириського району, заснував садибу музей Соломії Крушельницької у селі Біла Тернопільського району, створив у Тернополі мистецький клуб «Золотий вересень», доки його у 1985 році через пропаганду українського не заборонила влада. Нині постать Ігоря Герети згадують із неабиякою пошаною, віддаючи належне його заслугам. На жаль, я не можу сказати, що за життя пана Ігоря ми були близькими друзями. Більше того, життя розпорядилося так, що свого часу ми були опонентами на виборах до Верховної Ради України. Але я завжди знав масштаб цієї людини, що це був велет думки, патріотизму, що це була надзвичайно фундаментальна, мудра і дуже добра людина. На жаль, реалії дуже часто є такими, що значно більше про людину ми взнаємо уже після її життя. І саме так з паном Ігорем Геретою, і оце пізнання, уже яке ми маємо в останній період, ще раз продемонструє для кожного із нас, наскільки фундаментальною і великим українцем була ця людина. І я переконаний, незважаючи на зрілий вік кожного із нас, це пізнання виховує нас, робить нас мудрішими, робить нас більшими українцями. Завжди «Золотий вересень», там було дуже багато друзів, він мене познайомив там з унікальними людьми, з артистами, з художником Обалем, який біфони робив для повстанців, із Ступкою, із всіма артистами львівськими і київськими. Це він знайомив. Мало того, він навколо себе, як вулик з бджолами, мов художників, журналістів. Виставка «Духовний символ України» розкриває різні сторони життя Ігоря Герети. Спогади та світлини, документи про роботу у краєзнавчому музеї, зокрема про заснування та діяльність музею Володимира Гнатюка, музею садиби Соломії Крушельницької, документи про Герету археолога та громадсько-політичного діяча, доповнюють експозицію матеріали з особистого архіву видатного тернопільського краєзнавця. Дуже цікаві для мене документи, це є із особистого архіву Ігоря Герети, зокрема, це ксерокопія паспорта його матері Скоморовської Євгенії і також ксерокопії таких нотних рукописів його батька Олеся Петра Герети. Виставка приурочена 75-й річниці дня народження Ігоря Герети у Держархіві Тернопільської області триватиме до кінця жовтня.